1998. 1998 року недобудований важкий авіаносний крейсер «Варяг» з Чорноморського суднобудівного заводу за ціною металобрухту – 20 мільйонів доларів – продали китайській компанії «Макао» під плавуче казино. Згодом його все ж добудували, і плавуче казино стало справжнім авіаносцем. Проте «Варяг» змінив свою назву на «Ляонін». 25 вересня 2012 року його включили до бойового складу ВМС Народно-визвольної армії Китаю, як навчальний авіаносець. Важкий авіаносний крейсер «Варяг» замислювався як флагман радянських військово-морських сил. За своїми розмірами і бойовою потужністю «Варяг» поступався б тільки найбільшим у світі американським авіаносцям класу «Німіц». З вересня 1998 року на Первомайщині розпочали ліквідацію шахтно-пускових установок міжконтинентальних балістичних ракет. Це відбувалося у рамках українсько-американської програми спільного зменшення загрози, відомої також як програма «Нанна-Лугара». Остання установка була знищена восени 2001 року. 16 лютого у Миколаєві засноване державне підприємство «Дельта Лоцман» для надання лоцманських послуг у Дніпробузькому басейні та забезпечення безпеки судноплавства. Миколаїв обрали, оскільки місто стало стрімко розвиватися як масштабний транспортний вузол, через який проходять річкові, морські, автомобільні, залізничні та повітряні шляхи. Згодом підприємство з центром у Миколаєві із регіональної структури перетворилось у філію Адміністрації морських портів України.